Лариса Середа, запорізька майстриня, демонструє вишиті сорочки. В доробку жінки 12 вишиванок та 25 виробів. Дівчина, яка вийшла заміж, молодиця, дітей немає. Тільки що вона була лілеєю, тут теж зірки. Тобто я належу чоловіку, тому що тут в мене йде в квітці, але все ж таки вертикальний хрест переважно. Тобто тут можна говорити, це козацька. Козацька, тут три техніки вишивки. Це хрестик традиційний, мережка, проста мережка. І є ще штапівка, штапельний шов. Вишиває Лариса з дитинства. Навчилася цьому від своїх бабусь. Вдома зберігає від них рушник, як оберіг. Жінка родом з Хмельниччини. У Запоріжжі живе упродовж 16 років. У своїх роботах застосовує техніки, притаманні Західній Україні і Запорізькому краю. Нас переважно вишивали хрестиком. Близькість до Заходу, а на Заході досить популярний хрестик. А для Запоріжжя притаманні саме ось ці лиштва, саме такі техніки, як лиштва, штапельний шов, тамбурний шов, далі злічування гладь, колодочки. Ми різнимося в кольорах. Якщо захід, ми бачимо, вони розкішно використовують і зелене, коричневе, червоне, помаранчеве. Так, оце саме Західне Поділля, ось, а вже зовсім там Бойківщина, Лемківщина, там вишивають шерстю переважно, і там такий багатий. А чим ближче до півдня, тим і, як і до півночі, до речі, переходять до монохромності. От бачите, ось такий на темному червоним, хоча це не традиційно. До таїнства вишивання пані Лариса привчає свою маленьку донечку, 6-річну Олю. Ми як павучки зараз шиємо спеціальним таким. Так, це павучок в нас. Так, витягуй. От все, мама не чіпає. О. Це! Як малесеньке сонечко. Ось, бачиш? Зараз. Лариса каже, вишиває пано, рушники та яйця. Зокрема, разом із майстринями громадської організації «Запорозькі берегині». Також розробляє схеми з військовою тематикою. Хоче вишити сорочку для похресника. Мій похресник, він є військовослужбовцем і він і навчається на військового. Тобто він вже був в гарячих точках. Я йому планую, зрештою, колись вишити сорочку. Ну, хочеться, звичайно, в цьому мілітарному стилі. Нехай йому дає моя сила моїх рук, йому життєву таку чоловічу енергію дає. А собі Лариса планує завершити вишиванку з бісеру, де будуть соняхи. Саме їх вона побачила першими, коли переїхала до Запоріжжя. Я сподіваюся, що зрештою я завершу цю роботу і наступний день вишиванки я буду вже святкувати в цій розкішній запорізькій сорочці. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини, Запоріжжя.